це вже кілька місяців минуло. Що вдалося зробити? До 1 липня плануємо, що все буде вже завершено. Але що ви розуміли, зараз ми підписуємо обласна військова адміністрація, обласна рада, підписуємо договір такий, ліквідатор, тобто УКСАК підписує. Ми будемо там реконструювати, ви бачили, ми представили фондом Пінчуком реабілітаційний центр. Ми плануємо повністю там, якщо ви знаєте, корпусу терапевтичний, два поверхи з першого до другого, там повністю зробити перше, це повністю реабілітація, така, яка доступна буде, ліфти там поміняти все, і другий поверх повністю переробити, там по 4-6 ліжкоміст, переробити повністю вже під санузел, там, ну, повністю все. Зараз десь в час будуть проектанти, їдуть, не знаю, з Дніпра чи з Києва, ну, їдуть до нас. Тобто будуть вкладені кошти для цього. Не наші кошти, це вони проєктують, вони, але ми повинні гарантувати, ми гарантуємо під це, що це в нас буде підготовлений кадровий потенціал, ми підписуємося, все, що там треба, не буде хватати, ми його будемо за рахунок обласного бюджету, але вони його будуть готувати, цей персонал, і все робити. Вони вкладають ресурс. Скільки це буде коштувати, я поки не знаю, вони їдуть, бо кожному місці це буде по-різному.